Вогнеборці приборкали три пожежі, спричинені ворожими ударами. На прикордонних територіях області під постійними ворожими обстрілами рятувальники продовжують нести службу та надавати всіляку допомогу мирному населенню, яке страждає від ударів з боку країни-агресорки. Внаслідок ворожих обстрілів виникли пожежі у населених пунктах Конотопського, Шосткінського та Сумського районів. Вогонь спалахнув в житловому секторі. На гасіння залучалися як сили і засоби підрозділів ДСНС, так і дві місцеві пожежні команди. Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння, запобігши переростанню їх у масштабні та ліквідували пожежі.